Левова частка надходжень до місцевого бюджету Тячівського села Бедевля – це акцизний податок. На території населеного пункту є дві автозаправні станції. Завдяки цьому в селі відремонтували дороги, зробили вуличне освітлення, побудували дитячий майданчик. Зараз велика дохідна частина в зв'язку з новими законами – це де в нас акциз. На рік виконує бюджет, має бюджет зараз 2,5 мільйона. Рік кінчається, у нас зараз на рахунку 800 тисяч. Ми плануємо на нову року зробити собі або дороги, або щось складати. На сьогодні склалася ситуація, коли в деяких населених пунктах зареєстровано декілька АЗС. І відповідно за надходження від їх реалізації там ремонтують дороги, садки, школи та інші адмінбудівлі. На кінець року у їхньому бюджеті сотні тисяч гривень. Як до прикладу Івановецька сільрада Мукачівського району. Інші ж без жодної автозаправної станції та підприємств часто залишені сам на сам зі своїми проблемами. Матієво – один з багатьох населених пунктів на Закарпатті, на території якого немає ні автозаправних станцій, ні підприємств. З яких надходжень виживає село, ми вирішили запитати у сільського голови. За словами сільського голови, село забезпечує себе на 50%. Інші 50% додає районний бюджет. На жаль, ми не маємо ні заправок, ні інших таких підприємств. Нічого не маємо на нашій території. Хіба що є наші підприємці, які сплачують податки дійсно добросовісно. Найбільше надходжень у сільський бюджет поступає з земельних податків. З нового року, за словами пані Еріки, їх розмір збільшить десь на 100%. Відповідно, ситуація трохи покращиться. Однак це, можливо, вирішить проблему з покриттям видатків на заробітну плату працівникам сільради. Але за місцеві кошти ремонтувати дороги чи побудувати, наприклад, школу, яка дуже необхідна для села, не вдасться. Вихід нам, наш вихід, Боже мій небесний, добре би це знати нам. Ми би хотіли залучити інвестора в наше село, щоб допомогли нам. В селищі Кольчино, що на Мукачівщині, ситуація трохи краща. Тут нема АЗС, але є багато підприємців. Ми на сьогоднішній день маємо вже 2 мільйони 600 єдиного податку. 2,5 мільйона будемо мати плату за землю, бо земля в основному в оренді, маса підприємців. Цього ми, в принципі, живемо. Нещодавно в Кольчині відкрили районний центр з виготовлення паспортів. Наступного року, за словами селищного голови, адмінзбір має принести у бюджет Кольчина від 1,5 до 2 мільйонів гривень. Але автозаправна станція в селі не завадила б. Моя позиція на цю тему. Десь би мали акциз збиратися чи в районі, чи в області, а потім чи по кількості машин, чи по кількості населення його ділити на кожну сільську раду. Ми візьмемо, у нас на території селищної ради два кар'єра, маса машин розбиває дорогу, а ми акцизу не маємо нічого. Ще один населений пункт без АЗС – Ракошино. Сільський голова каже, що не дуже розуміє теперішнє законодавство, адже на території села зареєстровано багато автомобільних засобів. Набагато більше, ніж у деяких з тих, де є АЗС. Я навіть не знаю, як самому себе почувати, коли їду з Мукачева і заїжджаю на заправочну станцію, заправляю свій автомобіль і знаю, що кошти – мої кошти, як мешканця Ракошино, йдуть в бюджет іншої сільської ради на утримання її доріг, її благоустрою і тому подібне. Чесно? Ні. Справедливо? Ні. Логічно? Ні. Я не знаю відповіді на це питання. Цілий ряд населених пунктів, в тому числі і на Закарпатті, не мають коштів навіть на першочергові видатки. Тим часом окремі ділки, які працюють на ринку пальномастильних матеріалів, намагаються обійти закон та уникнути сплати акцизу. Закуповують нафтопродукти гуртом та відкривають нелегальні заправні станції. Пальне, яке вони реалізовують, не йде через офіційну мережу АЗС та не оподатковується. На цьому питанні акцентував увагу і прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час виступу у Верховній Раді України 6 грудня. Що коли ми ввели акциз, який зараховується в бюджети місцеві, заправки на місцях почали відрізати пістолети, як заправочні, і почали менше платити в бюджет місцевих громад. А далі на рахунок цього почали з'являтися нелегальні заправки в країні, в яких бензин коштує і паливо дешевше, тому що вони уникають від сплати відповідного акцизу. Через появу нелегальних АЗС почали суттєво зменшуватися надходження до місцевих бюджетів. Прем'єр-міністр запропонував, щоб 5% акцизного збору на пальне сплачували і виробники, і імпортери, які завозять нафтопродукти з-за кордону. Ми пропонуємо, щоб 5% сплачували всі. І хто виробляє 100%, і хто імпортує 100%.
Далі ми це акумулюємо в центральному бюджеті і автоматично, підкреслюю, запишіть цю формулу самі, я її погоджуюсь з нею, автоматично розміщуємо в кожен бюджет міста, села, селища, об'єднаної громади. На тому, що система надходжень до місцевих бюджетів за рахунок акцизу на пальне має бути змінена, наголосив і народний депутат України Василь Петьовка. Адже розподіл акцизних надходжень мав би відбуватися пропорційно до кількості населення, яке проживає в тому чи іншому населеному пункті. Ні в якому разі не можна дозволяти, щоб розвивались лише ті міста чи села, які мають на своїй території АЗС і які за рахунок сплати акцизного збору за нафтопродукти отримують великі надходження до бюджетів. В той же час переважна частина інших населених пунктів ледь зводять кінці з кінцями, не маючи коштів навіть на найнеобхідніші потреби. До слова, цього року від нелегального продажу пальномастильних матеріалів бюджети населених пунктів вже втратили щонайменше 2 мільярди додаткових надходжень. Якщо ж цю схему вдасться зламати, то ці кошти розподілять до скарбниць міст, сіл, об'єднаних громад.